проти Росії запровадили безпрецедентну кількість санкцій за напад на Україну. РФ нині лідерка у світі за кількістю обмежень. Однак прем'єр-міністр Польщі нещодавно заявив, що санкції не діють. Зокрема, через те, що деякі обмеження запроваджують із відстрочкою, як от, наприклад, заборона на купівлю російського вугілля, яка в Європі запрацює аж у серпні. А з іншого боку, найболючіша санкція – це ембарго на російські нафту та газ. Зараз взагалі поки що всерйоз не обговорюється. Ми цього дуже хочемо, але поки в Європейському Союзі такого рішення немає. То як санкції насправді впливають на економіку Росії? Про це ми поговоримо із економістом, інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою. Він з нами наживо. Сергій, я вітаю вас. Вітаю. Ключове запитання, то діють санкції чи не діють? Вони реально впливають суттєво капітально на економіку Росії чи, скоріше, косметичні? Ні, санкції абсолютно реальні, вони сильні. І насправді такий рівень санкцій ми ще місяці два тому навіть мріяти про них не могли. Тому санкції діють, санкції впливають на економіку. Просто тут, знаєте, економіка, вона іноді поводить себе як курка, якій вдрубали голову. Вона ще бігає і без голови. Десь така історія зараз через інерцію є з російською економікою. Вона буде падати, про це кажуть навіть російські чиновники, російські олігархи, про те, чи можна посилювати санкції, чи треба. Да, можна і треба. Ну, зараз ця курка намагається втриматися. Наприклад, курс рубля стабілізувався, іначе виглядає таким, як і до війни. Що це означає? Чи дійсно в даному випадку курс рубля є маркером стабільності російської економіки? Дивіться, в Радянському Союзі курс рубля до долара був 65. І було це колись якимось маркером, ну, навряд чи. По-перше, в них такого справжнього ринкового курсу рубля немає. Тому що вони запровадили після санкцій якраз дуже багато обмежень. Плюс, що допомагає утримувати рубль, це те, що валюта заходить в країну. А імпорту зараз в Росії практично немає. Через всі ізоляції, то люди не мають доступу до імпортованих товарів, і валюта з країни не виходить. Насправді, це плюс-мінус тільки рубль нагадує ситуацію, яку ми мали в Україні з 2011 по 2013 рік, коли великий економіст Янукович і старший економіст Азірів тримали штучно курс гривні по 8 для імітації стабільності. Це дуже дорого коштувало нашій економіці. Дуже дорого. І потім, коли ця пружина розжалася, була, знову ж таки, сильна криза. Та сама ситуація плюс-мінус в Росії. Для імітації стабільності вони встановлюють цей потьомкінський курс рубля, витратили за місяць на це вже 40 мільярдів доларів резервів, затягнули гайки в своїй економіці дуже суттєво. Ну, от і отримали просто імітацію. Да. Формально курс рубля стабільний, але це не впливає на те, що впливає руйнівну економіку. Угу. Агенція Bloomberg буквально днями повідомила про те, що вірогідність дефолту в Росії протягом року 90%. Але мені цікаво, Росія і так відрізана від міжнародних ринків капіталу. Вона і так зараз, ну я не знаю, де вона там зараз може запозичувати гроші. Ну що буде, якщо в Росії станеться дефолт? Яким чином це вплине на цю країну? Насправді ви абсолютно праві, коли кажете, що всі наслідки дефолту в Росії і так вже є. Тобто додатково чи дасть щось дефолт, от зараз через десь 25 днів Росія офіційно буде в дефолт. Залишилося почекати 25 днів для юридичного офіційного дефолту. Чи зміниться щось? Навряд чи. Це може вплинути хіба що на простих росіян психологічний фактор. Що, до речі, дуже важливо для Кремля не дати так впливати на росіян. Вони будуть там кричати, що це не справжній дефолт і так далі. Тому що у росіян є фантомні болі після дефолту 98-го року, який був супроводжувався дуже значною економічною кризою. Але, до прикладу, російський олігарх Дерипаска, один з найпотужніших, вже і так сказав, що ця криза буде втричі болючішою, ніж дефолт 98-го року. Ну, повертаючись до вашої аналогії з куркою, які відтяли голову, скільки оця безголова курка ще зможе бігати, безголова курка російської економіки? Ну, дивіться, бігати вона та буде, питання з якої швидкості. Економіка цього року буде падати. Буде падати дуже суттєво. Після цього падіння вона на певному рівні зупиниться. Так завжди відбувається. Далі вона там буде стагнувати. Як сильно вона буде падати, в чому це буде відображатися? Там просто ВВП знизиться там 10-15%. Це дуже-дуже багато насправді. Так? Але як це будуть відчувати люди? По-перше, зростання цін.
Вже інфляція в Росії складає 16%. Це рекорд за багато років. А по-друге, безробіття. Ключове, насправді, ключовий вплив буде через безробіття. Тому що вся ця ізоляція, яка зараз є в Росії, фінансова, економічна, соціальна, вона призведе до того, що дуже багато людей залишиться без роботи, тому що дуже багато ланцюжків буде розірвано. Зараз економіка є глобальною, і коли ви просто ізолюєтесь, то працювати дуже хто не зможе нормально. Цей процес вже починається, і, власне, протягом року він постійно буде накручуватися. Наша українська економіка витримає у цьому протистоянні, тому що воюють не тільки армії, воюють тили, воює сама економіка, і все ж таки ми дочекаємося падіння цієї безголової курки. Сергій Фурса, економіст та інвестиційний банкір, був учасником марафону «Єдині новини».